Нічого вам так не минеться! Останній раз звертаюсь до вас! Ви зі мною постійно присідували! Я хотів вас достукатись до сердець кожного із вас! Не вдалося! Ви випробували силу на мені, звірські бив, юбчи мене! Прошу вас! Сьогодні, в День Соборності, великого українського свята, отямтеся! Подумайте про своїх жінок! Подумайте про своїх дітей! Подумайте про своїх внучат, народжених і ненароджених! Прошу вас! Приходьте на сторону українського народу! Благаю вас! Не стійте на стороні всій злочинній владі, яка працює тільки на свої сім'ї, а не для свого українського народу! Прошу вас! Почуйте! Щоб Бог вас потім не покарав! Дорогі мої! З Днем Соборності, патріоти! Сили вам! Здоров'я! Дорогі мої, знайте, будьте впевнені, перемога скоро, буде скоро. Я знала, коли виступала, маленькі мітинги були, я казала, повернеться Україна, стане з голови на ноги. І коли 30-го числа мене побили, я дома плакала, але прокинувшись і побачивши, по телевізору в неділю мільйонну армію патріотів. Я плакала від радості. Честь і хвала вам! Здоров'я, сили, терпіння, витримки! Народ український найсильніший, найрозумніший, знайте! Ми переможемо! Бо ні 0,01% сумніву не повинно бути! 100% впевненість в перемозі! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Найсильніша, наймощніша жінка, з якої я приклад даю, беру, Юлія Тимошенко сказала, якби я була на волі, я була б на барикадах. Дякую, що Бог подарив нам Юлію Володимирівну. Юлія Володимирівна, знайте, ми на вас рівняємося. Ви сильна, мужня, найкращу жінку на землі, сердечну, щиру і незламну. Я думаю, і знаю, народ поставить до чолі держави годину славну. Слава вам, всі патріоти мої! Слава вам! Дякуємо, пані Любо. Наші жінки, які всі історичні, найважчі, переломні, епохальні часи, вони завжди з нами. І хоча лідери опозиції застерігали, що сьогодні жінки мають і діти мають поберегтися, але я бачу тут жінок не менше, ніж чоловіків. Слава вам, жінки! Оксана Степанівна, і вам слава! Отут моя вчителька присутня, яка мене вчила української мови літератури. Дякую вам, пані Оксана. Я думаю, ви також маєте що сказати, приготуйтеся. А поки що я хочу надати слово ще одній славетній жінці, голові Союзу Українок нашої держави, Борислава Хомик. Прошу. Слава Україні! Дорогі українці-патріоти! В події останньої доби остаточно підірвали довіру усіх трьох гілок влади. У мене таке враження, що зараз ми можемо сподіватися тільки на Бога і тільки на себе. Як уже з цієї трибуни виступав колись кардинал Гузер і казав, молимося так, якби усе залежало тільки від Бога, працюємо так, якби усе залежало тільки від нас. Сьогодні я хочу звернутися до тих матерів, чи
дітей сьогодні убито. Я хочу висловити від нас усіх щирі співчуття і подякувати вам за те, що ви так виховали дітей-патріотів. Їх, для них небо відкрите, вони загинули за Україну. Я хочу звернутися до усіх матерів, діти котрих є на Майдані. Дякуємо вам, матері, ви виховали справжніх патріотів. Шановні пані, шановні жінки, направду зараз тривають переговори опозиції з владою. Я не знаю, чим завершать ці переговори, але те, що влада уже котрий місяць морозить свій народ на такому холоді, в таких умовах, бронзбойтами з водою поливає при мінусовій температурі, це уже не влада. Шановні жінки, чоловіки закликають нас чи покинути, чи зменшити нашу участь у подіях. Але я вважаю, що ми іноді можемо стати за декотрих двох чоловіків, котрі ховаються у теплих кабінетах. Слава українці! Слава Україні! Я призиваю усіх стояти між тими дітьми, котрі в школах стоять нам з боку влади і між нашими дітьми, для того, аби більше не пролилася кров. Якщо має Боже ще пролитися якась кров, нехай пролється моя, нехай більше нічия кров не пролється. Слава Україні! Дорогі браття і сестри, сьогодні в нас тут на Майдані і тут на сцені навіть ті, хто ще не виступав, і поважні люди, і політики, і духовні отці, і зовсім молоді. Послухаймо представника Ради молодих вчених, пані Ольгу Сіотікову. Шановні майданці, мене не було на Майдані кілька тижнів. Перший раз я сюди прийшла після кривавого розгрому. Чесно кажучи, ані мене, ані моїх близьких друзів проблеми інтеграції з Євросоюзом особливо не турбували до того моменту, коли не почалося криваве втручання. Після цього стало зрозуміло, що ми йдемо не в тому напрямку. І ви це зрозумієте теж, що ви вже зібралися сьогодні. Я не розумію, чому зараз на барикадах стоять хлопці, беркутівці, ліцеянти, молоді вчені з академії, а не стоять ті 300 депутатів, які приймали ці закони. Вони мали б вийти туди на Майдан, не ховаючись, і розказати, через що вони прийняли ці закони, кого вони бояться, кого вони хочуть ловити цими законами, назвами або якихось правопорушників. Ви чудово розумієте, що зараз немає довіри до суду. І саме через це люди не вірять в будь-які закони, які приймаються тишком, нишком і не пояснюються для громади. Я не знаю, що далі буде з цими законами, але я впевнена в тому, що перш за все хлопці, які зараз стоять зі щитами на барикадах, я вас прошу, збройний конфлікт, і ви самі сьогодні це казали, він не потрібен ані нам, ані цим беркутівцям, які стоять там. Міліціянтам він також не потрібен. Всі бояться крові, всі бояться кровопролиття. Я вас прошу, ні, хлопці, я чую, що ви дуже горді, дуже сильні. Чудово чую. Але сили зараз нерівні. І через це я вас дуже прошу, розмовляйте, будь ласка, з тими... Розмовляйте, будь ласка, з беркутівцями.
Шановні друзі, я дуже боюся, що у нас сьогодні буде таких моментів багато. Там є чоловіки, беріть людину, якщо це важливо, звичайно, і транспортуйте людину до лікаря, бо все одно лікар з собою не може мати цих засобів. Будь ласка, лікарі, зверніть увагу, де, там коловиє, так? Біля наметику все нормально? Все нормально, так? Кажу, що все нормально. Шановні друзі, тут лікарів, мабуть, не вистачить на всі випадки. Тобто, ще раз повторюю, як ми домовлялися раніше. Беремо цю людину, чи допомагаємо їй, і ведемо до лікаря у штабі, чи тут є намет поза сценою, чи в інших місцях є медики. Бо це зайвий час, а іноді доля вирішується секундами. Того, що нас чекає найближчі дні, якщо ми не знайдемо компромісу. Зараз зрозуміло, що наша влада, яка існує на даний момент, чогось не хоче домовлятися ані з опозицією, ані з народом. Тому я дуже прошу, зараз на нашому середньому рівні, давайте покажемо, що ми здорове громадянське суспільство, яке не хоче війни, яке хоче зі своєю міліцією, зі своєю охороною, зі своєю владою між собою, може спроможне знайти порозуміння. Нам не треба споглядати з Росії, з Євросоюзу. Ми можемо це влатати самі. Саме через це я дуже закликаю керівництво силових структур, яке зараз присутнє, чує нас або почує потім, вийти на діалог з представниками народу і пояснити, який саме наказ вони виконують. Що вони мають робити? Від кого вони захищають вулицю? Давайте говорити на нашому рівні, якщо не говорить між собою влада. Саме через це я стою тут. Я переживаю, що завтра в Україні настане війна. І я знаю, що нікому з вас це не потрібно. Давайте шукати компроміс між нами, між людьми. Ідіть до беркутів, як тільки буде можливість. І розмовляйте з ними, будь ласка. Дякую. Друзі, об'єва загубилася людина. Михайло Голос з Рівненської області, Корецький район, вийде на зв'язок з батьками. Михайло Голос. Хто знає цю людину із Рівненської області, Корецький район, попросіть його, що батьки хвилюються і просять його вийти на зв'язок. Пані і панове, голова Української Всесвітньої Координаційної Ради Михайло Ратушний. Слава Україні! Дорогі співвітчизники, я давно не виступав з трибуни цього Майдану, але, напевно, як кожного з вас, мене покликав голос сумління. Я тут порозумію, що сьогодні перейдена межа. До сьогоднішнього дня ми знали Україну як мирну державу. Державу, куди приїжджали європейські лідери частіше, ніж Брюссель. Державу, де ніколи не кидали коктейлі Молотова, де на центральних вулицях не стояла бронетехніка, де не вбивали мирних людей. Що сталося за два місяці? Хто допустив до того, щоб святий день для кожного українця, День Української Соборності, пролилась кров? Як по-іншому назвати ту людину, ті сили, щоб святий День Української Соборності наставити автомати, вогнепальну зброю і натиснути гашетку? Вони стріляють в серце кожного українця. Вони хочуть, щоб українські вулиці, вулиці українських міст були залиті кров'ю. Наша задача цього не допустити. Наша задача зберегти свою гідність, зберегти Україну. Чи можуть вони розігнати Майдан? Вони можуть розігнати Майдан тут. Але вони поручать мільйони майданів в кожному нашому серці. Вони отримають тисячу майданів
по всій Україні, тому що Майдан – це не перехрестя вулиці Інститутської і вулиці Хрещатик. Майдан – це мова Україна, яка ніколи не стане на коліна, яка ніколи не дозволить зробити себе російською колонією. Я виступаю тут як голова Української Всесвітньої Координаційної Ради. І ще раз дякую мільйонам українців по всьому світу, які демонструють солідарність, підтримку нам, що стоять на Київському Майдані. Ви часто питаєте, що ми ще можемо зробити? Ви вже багато робите, але ви повинні продовжувати робити акції солідарності, підтримки, як вчора була в Брюсселі, як сьогодні відбувається по всьому світу. Ви повинні звертатися до уряду своїх держав. Ви повинні засвідчувати, що ви не байдужі. Дякуємо вам, ця підтримка відчутна і зрозуміла. Я впевнений, що сьогодні на це народне віче, присвячений Дню Української Соборності, зберуться десятки, сотні українців. Я знаю, що ескадрони поїздів, машин, автобусів, небайдужих людей, нелякливих людей їдуть сюди, щоб стати на цьому Майдані і сказати: ми не боїмося, ми не боїмося рухової сили, ми не боїмося цих вогнів і вистрілів. Ви можете вбити нас, але ви ніколи не вб'єте нашу свободу. Дякуємо кожному з вас, хто йде сьогодні на цю вулицю, хто прямує на цей Майдан. Слава вам і слава Україні! Зі святом вас, Української Соборності, якому нікому не вдасться знищити і вбити. Слава Україні! Я думаю, що їм, можливо, вони хочуть втопити це свято в крові, але я думаю, їм також це не вдасться, тому що немає такої кількості мерзотників. Я думаю, що немає і не може бути на цій землі, шановні браття. А зараз я хочу вам представити людину, яку я вам часто згадував, кого чи тих, хто починали зі мною отут в боротьбі в жовтні 90-го року серед студентів, з яким ми разом вивели першу колону студентів педагогічного інституту, який став тут, який в кожну важку хвилину зі своїм народом. Це воістину народний депутат України, це заступник керівника штабу національного спротиву. Це Пашинський! Слава Україні! Я не буду довго розказувати про Януковича, про його владу. Зрозуміло, що межу він перейшов. Ми не хочемо проливати кров Беркута. Ми не хочемо проливати іншу кров. У нього в даний момент останній шанс зупинитись і здатися. В даний момент керівники опозиційних фракцій знаходяться у нього. Точка неповернення пройдена. Він був впевнений, що він нас залякає. Він був впевнений, що ми розбіжемося. Більше тисячі років в цьому місті було сказано, хто на нас з мечом піде, той від меча загине. Я не буду попереджати Януковича. Я не буду ставити ультиматумів. Я хочу сказати, ми всі як один помремо за нашу державу. Ми всі як один зупинимо цю пасту при владі. Ми всі як один побудуємо наш дім, нашу Україну. Я закликаю всіх до загальної мобілізації. Я закликаю всіх небайдужих приїжджати і долучатися. На 6-ту годину ми зібрали віче. Вони там планують нас розігнати. Вони привезли БТР і думали, що ми розбіжаться. Ми розбіжемось.
Ми будемо як один кулак. Ми будемо як одне ціле. Тому що ми український народ. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Друзі, тримаємося! Тримайся і ти, друже Сергію. Тримайтеся вам зараз найважче. Ну а тепер привітаємо нашого батька атамана коменданта і ще один з нашої когорти кінця 80-х. Андрій Бородій! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Янукович цієї ночі оголосив нам війну. Він оголосив війну усій Україні. І тому ми сьогодні, перебуваючи тут на Майдані, маємо усвідомлювати від того, наскільки ми будемо активні і дієві, залежить вже доля не просто мирного протесту, залежить доля всієї України. Він готує Білорусь, він думає, що він зможе всіх пересадити по тюрмах і перетворити Україну в велику тюрму. Ми йому цього не дамо, так? Ми тут для того, щоб показати йому, що в Україні громадяни будуть вирішувати наше майбутнє. Він зібрав всі війська, які він має, внутрішніх військ і паспорту, які він сюди. Ми зараз ведемо переговори з військовими частинами, щоб вони підтримали людей, щоб вони приїхали і стали тут поруч з нами, на Майдані. Зараз тривають ці переговори. Військові мають для себе визначитись, чи вони з бандою передітою Бахкут, чи вони з людьми, з народом. Вони пробують нас атакувати. Вони щойно півгодини тому намагались захопити наш жовтневий палац. І ми відбили їхню атаку. Ми вигнали Бахкут звідти жовтневого палацу. Дякую вас тим. Своїми БТРами і своїми нібито частинами бойовими, які вони вивели сюди на Грушевського. Подивіться, звідки йде вогонь. Це вони гонять. Це їм буде біда сьогодні. Це їм буде біда. Ми тут стоїмо. Майдан сильний. Наші хлопці стоять на барикадах. Самооборона готова і до відбиття атаки, і готова до наступу в будь-який момент. І ми закликаємо усіх українців приїжджати сюди і бути на Майдані. Тут ми поруч, я з вами, і я впевнений, сьогодні буде вирішальний день нашої перемоги. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Молодець! Я думаю, так само, друзі, заслуговують цієї високої нагороди від свого народу і народний депутат України Ігор Мірошниченко! Слава Україні! Шановне товариство, щойно повернувся з вулиці Грушевського, той дим, який там стоїть, це колеса, які палять наші патріоти. Найжорсткіше, найнепримиреніше радикальне крило нашої революції гідності. І ця димова завіса поки що дає цим бандитам в погонах, не дає можливості знову напасти на Майдан, знову напасти на вулицю і знову напасти на українців. Але справді вони перетнули межу. Вони стріляють, у них зброя. Що робити? Це дуже просто, товариство. Війна на вулиці Грушевського – це не наша війна, і ми програємо. Але ми маємо захистити Майдан. Питання номер один – це наш форпост. Без Майдану наша революція може захлинутися, і Бандюкович це розуміє. Питання номер два – сьогодні в них зброя. Сьогодні вони сконцентрували всі сили на вулиці Банковій. Ми говорили, ще раз повторюємо, чи є сенс?
тих вулицях, які вони захищають. Жодного, жодного сенсу в тих вулицях немає. Є лише життя, є лише наш запал і є наша рішучість боротися. Але боротися не для того, щоб загинути, а боротися для того, щоб перемогти. Намагався переконати і глибоко переконаний, що це правильно. Усі гарячі голови і всіх, кому не байдуже майбутнє держави, повернутися зараз сюди. З однієї простої причини. Тому що ці виродки, ще раз наголошую, сконцентрували всі сили, весь беркут, внутрішні війська, всю зброю, все, що в них є в арсеналі, ПТР. Вони сконцентровані на вулиці Грушевського. Ми маємо діяти не емоціями, якими ми там, подумки, я ще раз кажу, звідти повернувся, а головою. Тому що ця банда тупа, але вона жорстка і вона безжальна. І ми їх можемо перемогти, якщо матимемо стратегію боротьби. Ви знаєте, що «Свобода» оголосила 2 дні тому формування загонів народної самооборони. Ці загони мають формуватися, не обов'язково «Свободою». Маєте формувати зі своїх друзів, знайомих десятки, двадцятки, тридцятки загонів самооборони. І діяти так, як вже діють наші патріоти сьогодні в Києві. У Києві ми виужуємо тітушок, провокаторів, бо міліція сьогодні самоусунулася від виконання своїх обов'язків. І ми сьогодні поступово в такий спосіб можемо перебирати владу на себе. Для того, щоб повернути владу, взяти владу в свої руки, треба завоювати довіру у тих українців, які нам симпатизують. Але, на жаль, дивляться про все, що тут відбувається на Майдані з екранів телевізорів. Для них, на жаль, і досі це ще шоу. Вони дивляться, вони співчувають, але вони сюди не йдуть. Якщо вони бояться сюди йти, вони мають принаймні знати, що нам можна довіряти. І ми забезпечимо охорону порядку в Києві. Ми позбудемося цих бандитів, які грублять майно киян у столиці і по всій Україні. Тому ці загони самооборони – це такі локальні осередки нашого партизанського спротиву. Стратегія полягає не в тому, щоб загинути зараз на вулиці Банковій, не в тому, щоб ті хлопці, яких розстріляли ці виродки, поклали своє життя марно, а в тому, щоб їхнє життя, яке вони сьогодні поклали тут, у нашій мирній державі, воно не було марним і ми перемогли. А перемога наша у стратегії партизанської боротьби, в загонах самооборони, найголовніше. Ви знаєте, я не вірю в те, що з бандитами можна вести переговори. Безперечно, ми будемо і надалі використовувати найменші шанси і можливості достукатися до тупої свідомості того межигірського пахана. Але не будемо сподіватися на ту панацею. Панацея – це ми. Панацея – це наша рішучість і наша стратегія боротьби. Чому там зараз стоять менти і не чують нас? Чому там зараз стоять внутрішні війська і стріляють в людей мирних уже не тільки помповиками і гумовими кулями, а вогнепальною зброєю? Тому що вони бояться лише одну людину – Януковича. Повірте, вони його ненавидять. Так само, як його ненавидять менти по всіх райвідділках міліції. Так само, як його ненавидить більшість депутатів партії регіонів, які як київці зараз ідуть у Отару і знають, що їх пустять під ніж. Але вони бояться його. Загони самооборони мають зробити все, щоб вони боялися нас. Щоб вони, скоти, не думали, як застрелити чергового українця на вулиці Грушевського. А щоб вони знали, що вони мають захищати свою сім'ю. Щоб вони повернулися до себе додому. І щоб вони плювали в рило цим виродкам, які сьогодні вбивають українців і дають накази. Вони нас мають боятися. Але тут ми їх не налякаємо. У них є зброя. У них є щити. У них є всі засоби, щоб нас знищити. Вони не мають жодного страху перед нами тут. Але вони мають боятися нас по всій Україні. Знищить Янукович нас тут, якщо ми всі сконцентруємо зусилля. Сьогодні, ви знаєте, всі загони міліції, навіть з Міжгір'я сюди стягнув.
ну невже ми такі безглузді, що будемо йти голіруч на зброю, на їхні рушниці, а на автомати, на ПТР, щоб загинути? І щоб дати нашу країну втопити в крові і перетворити її на диктатуру? Це безглуздя, товариство. Ще раз кажу, емоційно, я з кожним із тих хлопців, які там на барикадах, я з багатьма з них щойно говорив. Але розумом я розумію, що нам потрібна перемога. Нам потрібна перемога, а не жертви. Тому що, повірте, в моєму серці і в моїй душі смерть кожного українця, кожне вибите око, кожне перебиті ноги – це рана. І ми маємо ці рани загоїти не сльозами, а діями, рішучими діями. Ще раз наголошую, немає сьогодні міліції в Україні. Є репресивні органи Януковича. Давайте брати на себе відповідальність за охорону наших міст. Давайте брати владу в свої руки. Влада – це не міста, це не будинки. Влада – це тоді, коли ви даєте накази населенню, яке дивиться зараз шоу по телевізору, і воно знає, що вам можна довіряти, і треба виконувати все, що ви даєте, які накази. Оце тоді влада. Ми маємо показати, що ми дисципліновані, що ми рішучі, і що ми знаємо, як їх перемогти, і ми не боїмося. Ми справді не боїмося. Ми, я впевнений, захистимо цей Майдан. Якщо закличемо всіх, хто готовий іти сюди і стояти тут до кінця. Але повірте, ми не зможемо з ними воювати там на тій вулиці, де вони зосередили всі сили. Тому, іще раз, емоційно не даємо емоціям випередити і заволодіти нашим розумом. Тому що ці виродки, вони тупі. Ті, хто керує з Міжгір'я, мають півтори звивини. Але ми сьогодні уподібнюємося йому, і в його грі ми програємо. Наші емоції не повинні заволодіти нашим розумом. І нашим розумом ми зможемо їх перемогти. Говоріть. Говоріть не з тими, з ким хочеться, а з тими, з ким треба. Дійте так, як підказує вам ваше серце, але разом з тим і ваш мозок, і душа. І робіть усе, щоб ці виродки, які стріляли в українців, боялися українців, а не боялися того виродка, який дає їм такі накази. Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Нехай мені хтось скаже, що смерть ворогам – це неправильно! Або ми, або вони! Інших варіантів у нас немає! Слава нації! Разом і до перемоги! Разом і до перемоги! Разом і до перемоги! Дякую, товариство! Дякую, Ігоре. Тримаємося. Друзі, зараз, перш за все, я зачитаю, що ще одна людина пропала. Маковійчук Василь Степанович. Василь Степанович Маковійчук із Добротова. Хто знає цю людину, хто може встановити, її розшукують. А зараз привітаємо нашого відомого політолога, професора Києво-Галянської академії Олексій Галянь! Добрий день, український народе! Слава Україні! Сьогодні у нас ще в академії були заняття із студентами, і вони прийшли зранку і почали розповідати мені на семінарі, що на них нападають ці тушки. Я питаю, а що ви робите? А вони кажуть, а ми вступили в загони самооборони, і ми будемо організовувати загони самооборони. І я думаю, це правильно, і ми всіх маємо підтримати. Ми не маємо дозволити тим бандитам, які ходять по Києву, щоб вони нас тероризували. Серед тих, кого привезли на Київ, серед тих цітушок є різні люди. Ми бачили, там є просто обдурені пацани, яких тут вчора прогнали, обкурені, які не розуміють, що вони діють і що на їх чекає, а є і просто бандити. Тому створюємо загони самооборони. Я хочу звернутися до українського студентства, і не тільки студентства, а й до викладачів різних вузів.
Ми маємо перетворити різні університети, не тільки Києво-Могилянську академію, не тільки університет Шевченка чи КПІ, на організовані структури оборони від бандитів. Пан Пугець, ми не дамо їм керувати Києвом. Ми кияни, ми українці, ми маємо дати їм відсіч. Отже, створюємо загони самооборони, студенти разом з викладачами. Друге, загальна мобілізація. Хто може з України їти до Києва? Тут це лунало вже неодноразово. Зараз доля України вирішується тут, тут на Майдані. І у нас є сила духа, яку ми протиставимо кулям, бронетранспортерам і всі іншим засобам, які Янукович використовує проти власного народу. Третє. Ми маємо, щоб ці тітушки зрозуміли, що поки що ситуацію ми тримаємо. Тих, хто кого зловили, їх повідпускали, прогнали через строй. Але хай вони зрозуміють, що якщо ситуація буде неконтрольованою, то їх будуть бити на місці. Я не хочу сказати вбивати, але їх чекатиме сувора дуже кара. Ми не можемо стримати, хай подумають ті пацани, яких відправляють сюди, на Київ, тероризувати нас, киян і молодь. Хай вони подумають, що їх може чекати. Хай їхні матері спробують їм це пояснити. І це так само стосується і всіх репресивних каральних органів, які зараз Янукович використовує проти нас. Ми маємо розуміти, що є Беркут, який є несамовитий і не розуміє, що вони роблять, що вони перетворилися на нелюдків, на фашистів. Є внутрішні війська, куди загнали просто простих хлопців. Є міліція і прості міліціонери, які не хочуть бути частиною того. І ми маємо їм сказати, переходьте на бік народу. Ті, хто є ще чесні офіцери, чесні міліціонери, чесні солдати внутрішніх військ і їхні чесні офіцери, хай згадають про офіцерську честь. Хай перейдуть на сторону народу. Це шанс. Ми їм даємо цей шанс, але він буде недовго. Хочу також їм сказати, що якщо буде далі текти кров в Києві, нічого не зможе врятувати їх від покари. Я звертаюся до матерів тих солдат, які служать у внутрішніх військах. Намагайтеся зв'язатися з вашими дітьми. Дружина офіцерів, поясніть офіцерам, що не можна їх кидати, не можна кидати, застосовувати силу проти власного народу. Я ще взиваю до голосу разуму, який ще може зберігатися. Якщо цього не розуміють чоловіки в формі внутрішніх військ, чи Беркута, чи міліції, хай їм про це скажуть їхні матері, сестри і дружини. І я думаю, що ми переможемо. Вони можуть застосувати силу, але правду не перемогти. Разом ми переможемо! Слава Україні! Шановні друзі, а зараз я хочу вам представити відому письменницю, поетесу, депутата Івано-Франківської обласної ради і мою вчительку української мови і літератури Оксану Степанівну Тепешевську. Христос народився! Слава Україні! Дорогі мої майданівці, я пишаюся, що живу в один час з вами. Я пишаюся усіма, хто вийшов на Майдан тут, у Києві. Пишаюся тими, хто стоїть сьогодні на Майдані у різних селах, містах України, у моєму рідному Калуші і Івано-Франківську, тими людьми, які зараз уже кілька діб підряд пікетують внутрішні війська, щоб не пустити їх розганяти Майдан. Ми не маємо права з вами
розійтися з майданів до тих пір, поки не будемо знати, що ми живемо у справді вільній, у справді незалежній і у справді правовій державі, де панує справедливий закон, а не ті закони, які прийняті нещодавно, за якими можна нищити людей і проливати кров наших дітей. Ми маємо стояти за себе, за своїх дітей і за своїх онуків до перемоги. Борімося, не покидаємо боротьби. Закликаю усіх, хто ще не зрозумів, що сьогодні остання можливість перемогти і побудувати справді нашу рідну незалежну Україну. Приходьте на майдани, підтримуйте нас усіх, підтримуйте справжніх патріотів. Борімося і ми поборемо, бо нам допомагає Бог. Слава Україні! Дякуємо, Оксана Степанівна. Друзі, ще одна записка, на жаль, про пропалу людину. Віктор Книж. Книж, Віктор, вас чекає брат біля сцени, біля білого намету. Віктор Книж, передайте, хто знає цю людину, хто бачив її. Шановні друзі, зараз особливо тепло привітаємо нашого побратима, одного з тих, хто пролив кров свою там, на фронті. Я дуже давно його знаю. Це наш побратим із Донбасу. Це Андрій Сивий. Прошу, брате. Доброго дня, дорогі мої! Доброго дня, майка! Люди, ми сюди прийшли для того, щоб зробити, щоб виконати певну задачу. І ми звідси не підемо, поки її не виконаємо. Але для того, щоб її виконати, нам потрібні деякі умови. Перше. Трошки відволічуся. Я на Майдані з 22 листопада прошлого року. І я терпів і чекав. Я знаю такі люди, як Ігор Луценко, мій побратим по гостинному двору. Він ці заявки гроші не допускав ніякої силової протидії. Він казав, не можна, не можна, треба йти мирно, треба йти просити, треба йти говорити, треба переконувати. Друзі, вчора в 4 часа ранку Ігор пропав, і слава тобі, Господи! Знайшовся тільки пізно ввечері. Живий і здоровий, слава тобі, Господи. Друзі, сьогодні бандюги закрили всі бар'єри до мирного вирішення проблем України. Вірніше, одної проблеми України. Сьогодні в Україні немає проблем. Немає проблеми корупції. Немає проблеми незаконних забудов, немає ніяких проблем. На Україні є одна проблема. Проблема влади. Як тільки влада стане нормальною, як тільки влада стане народною, як тільки влада стане нашою, як тільки влада стане українською національною, всі останні проблеми вирішаться самі по собі. Повірте мені. Якщо хтось зі мною згоден, підтримайте. Дякую. Дякую. Тому, друзі, я хочу низько склонити голову перед оцими пацанятами 20-літніми. Я не можу так далеко кинути бутилку з напалмом. Ну не можу. Не ті роки. А вони кидають два рази більше. Але я можу. І знаю як. Замішати їм цього напалму. І я це роблю. І буду робити, поки не
у половини із вас мобільні телефони, які коштують 2-3 і більше тисячі гривень. Рівно стільки коштує хороша мисливська рушниця. Викиньте до дідької матері за 3 тисячі мобілку і купіть гарну рушницю. Принесіть її сюди, якщо у вас невірна рука або неправильне око. Віддайте йому той, хто може, і все буде добре. На сьогоднішній день в Києві 400 тисяч одиниць вогнепальної зброї. Якщо хоча б одна десята стане на службу України. Друзі, але я хочу вам повторити слова, які сказав Ігор Мирошниченко. Наше завдання перемогти, але не завалити оцей майдан трупами. Оце, я думаю, дуже правильно сказано. Перемогти, але зберегти життя. І оцих жінок, і оцих охоронців, і преси, і молодих людей, Ярослава Кучера. Перемогти і досить уже проливати кров свою. Так чи ні? От за це дякую. Я думаю, що ви побратим, народний депутат України, Олександр Брагинець, також не підтримує. Прошу, друже. Слава Україні! Ви знаєте, насправді на передовій завжди є вільні місця, так кажуть. А подивіться, от скільки тут у нас народу. Виявляється, не так і легко потрапити на передову, коли весь народ стає. Я сьогодні звертаюся, користуючись тим, що йде телеверсія, і знімають, і показують це в інтернеті, не до вас, тому що ви все знаєте і ви прийшли сюди. Я звертаюся до тих, хто сьогодні сидить вдома, дивиться нас по телевізору, дорослі, мужні, сміливі, рішучі чоловіки і обговорюють, що би ми мали зробити. Я закликаю їх прийти сюди і стати поруч з вами, поруч з нами, тому що тільки всі разом ми можемо бути тією силою, до якої зброя влади – це не сила. Чому не сила? Тому що сьогодні пролилась кров. Сьогодні День Соборності вже окроплений кров'ю. Кажуть, що справді для перемоги потрібна кров. Кров вже є. Залишилося здобути перемогу. Сьогодні я абсолютно переконаний, що багато людей в силових структурах, які побачили пролиту кров, вони перелякались не менше, а може і більше, ніж ті люди, які знаходились поруч. Чому? Тому що ті люди, які носять форму і намагаються стріляти в нас, застосовувати силу, вони стоять всього-навсього за гроші. Вони стоять всього-навсього за свою зарплату. У них одна мета – прийти на службу, нічого не зробити, заробляти гроші і піти додому. Чи хочуть вони сидіти потім в тюрмі? Ні, не хочуть. Що ми можемо робити? Ми повинні пам'ятати, що навіть кримінальний кодекс передбачає право кожної людини на свій захист. Кожної людини. І кожна людина сама вирішує ту міру самозахисту, який необхідний для неї. Я абсолютно переконаний, що головний самозахист Майдану – це та кількість людей, яка на ньому є. І тому я ще раз заклинаю людей, які сьогодні дивляться нас по телевізору чи в інтернеті і розмірковують над тим, що їм робити. Я закликаю дорослих і мужніх чоловіків. Жінки хай підносять патрони, можливо, вдома сидять. Приходьте сюди. Ваша присутність вкрай необхідна. Я не закликаю вас брати зброю чи робити щось інше. Ви повинні бути тут, в тому місці, де вирішується доля країни. Сьогодні нас немало. Насправді нас значно більше, ніж будь-якого Беркута. Насправді ми значно сильніші, тому що ми стоїмо за те, що нам не може дати влада.
де ми стоїмо за те, що є всередині нас. Це надія на нову Україну. І тому я абсолютно переконаний, що би не говорили і що би не відбувалося, ті кордони, які встановлені Майданом, вони не можуть подолати. Вони не можуть подолати, бо багато з них і не хочуть цього зробити. Вчора чи позавчора до мене підійшла жінка і каже, позвонив мій внук з Дніпропетровського підрозділу і сказав, бабуся, ви не ходіть на Майдан, бо нас туди перекидають. А вона йому каже, онучок, а як же я не піду на Майдан, коли і твоя тітка там, і твоя двоюродна сестра там, і твої сусіди, і знайомі всі там, краще ти не приходь на Майдан. Ти що, не можеш захворіти чи ще щось зробити? Тобто це проблема кожної родини. Ті люди, які стоять в формах, вони такі самі заручники ситуації, як і президент. Їм треба придумати, як зробити так, щоб не пролити кров. І тому я закликаю родичів, знайомих, друзів, особливо дітей, маленьких дітей, яких батьки носять форму Беркута, запитати, тато, чи буде він вбивати людей, які стоять за майбутнє України. Я абсолютно впевнений, що тільки тиск громади зупинить цих людей. І одна з форм тиску, найбільша і найважливіша форма тиску, це присутність наша сьогодні тут. На сьогодні заплановані були величезні дії. На сьогодні заплановано створення Народної Ради. На сьогодні створення заплановано Народного Уряду. Сьогодні День Соборності. Тієї самої Соборності, яку вистраждала Україна за кількасот років. Але вони там, на Банковій, вирішили все це зірвати. Не можна зірвати те, що придумав народ. Правда? Я абсолютно переконаний, що сьогодні ми переможемо. Ми переможемо, тому що іншого варіанту просто немає. А Беркут, він роз'їдеться по своїх домах і виведуть звідси ці війська. Сьогодні важко зрозуміти, як це станеться. Але повірте мені, коли кілька місяців тому я говорив, що якщо влада буде діяти так, то в країні зірве різьбу і почнуться масові протести, я теж не знав, як вони відбуватимуться. Але слова це підтвердились. Тому я пишаюся тим, що я з вами, я пишаюся тим, що у нас такий потужний український народ, який не боїться ні куль, ні морозу, ні холоду, ні снігу, який готовий стояти за незалежність України. Абсолютно точно, що Україна історична демократична держава. І ми зробимо все, щоб вона такою залишалась завжди. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую вам. Шановні друзі, ну, на жаль, знову мушу зачитати, що шукають, пропав Бабух Роман Дмитрович з Грушевського був. Підійди до палатки борщів біля КМДА. Роман Дмитрович Бабух, вас шукають і не можуть знайти, підійдіть, будь ласка, до борщівської палатки біля Київради, або хто знає цю людину. Також, от дивіться, великий гаманець і студентське посвідчення Києво-Могилянської академії, студентка Стрій Єлизавета Олександрівна. Єлизавета Олександрівна Стрій, твій студентський і гаманець знаходиться поки що на сцені у охоронців. Шановні друзі, ще одна... Цей трагічний день, це таки приємна об'ява. От подивіться, будь ласка, за мною, ми так на швидку руку змайстрували. Нам зі Львова, з Львівщини, пані Зоряна передала освячену у церкві оцю нашу ікону Богородицю Оранту. Це є копія із Софіївського собору. Хай вона нас сьогодні береже. Ну а зараз